Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. І сьогодні в нас на огляді мультипараметричний тестер якості води від тайванської фірми AZ, модель 86031, яка прийшла на зміну старішій моделі 86.03. Цей вимірювач штатно комплектується трьома електродами: pH-електрод, вимірювання електропровідності та оксиметричний електрод для вимірювання вмісту розчиненого кисню. Ми пропонуємо цю модель також в комплектаціях з двома електродами: pH та кондуктометр або pH та оксиметр. Якщо вам потрібен лише оксиметр і не потрібні інші датчики, радимо звернути увагу на аналогічну модель 86021, огляд якої, до речі, вже є на нашому каналі. До комплекту приладу входять сертифікат виробника заводу, інструкція, власне прилад, електроди, калібрувальні розчини pH 4,7,10 для кондуктометра, також ще калібрувальний розчин з визначеною електропровідністю, електроліт для заміни мембран в оксиметрі, запасні мембрани. Прилад виконаний у повністю водозахищеному корпусі та в зібраному вигляді витримує падіння у воду. Підготовка приладу до роботи включає в себе під'єднання датчиків, з'єднання після повної їх затяжки є герметичними та не пропускають воду, та калібрування всіх датчиків. Зверніть увагу, що на дисплеї цього приладу одночасно показуються 4 параметри, тоді як в молодшій моделі 86021 на дисплеї показувався лише один параметр. Для калібровки pH метра режимом переводимо в режим pH, він має почати блимати. Нам потрібні щонайменше два калібрувальні буфера. Калібровку завжди починаємо із буфера з нейтральним pH. Занурюємо pH-електрод в розчини з pH 7. Затискаємо кнопку калібровки. Прилад визначив, що це буфер pH 7. Після стабілізації показань вони почнуть блимати. Показання стабілізувалися та почали блимати. Затискаємо Enter. Калібровка за першою точкою завершена. Обмиваємо електрод. Використовуємо таким же чином другий, а за потреби і третій калібрувальний буфер. Буфер з pH 4. Затискаємо кнопку калібровки, чекаємо, поки показання стабілізуються та почнуть блимати. Ось почали. Затискаємо Enter. Калібровка за другою точкою завершена і прилад готовий до вимірювання pH. pH-електрод зберігається у спеціальному ковпачку. Зверніть увагу, що в ковпачку завжди має бути присутнім спеціальний розчин для зберігання. Ніколи не зберігайте pH-електроди насухо або в чистій воді. Для вимірювання у всіх електродів моделі 86031 є ось такі гратки для захисту електродів від різноманітних підводних об'єктів при вимірюванні водою. Гратку можна накрутити на відповідну різьбу. Підготовка до роботи оксиметра включає в себе за потреби заміну мембрани. Для цього потрібно скрутити існуючу мембрану, взяти нову, заповнити її електролітом, що йде у комплекті. В випадку, якщо електроліт у вас закінчився, ви завжди можете його докупити в нашому маркеті. І заповнену електролітом мембрану акуратно накрутити на датчик, таким чином, щоб при перевертанні датчика не залишилося ніяких бульбашок повітря. Рідина має заповнювати весь об'єм датчика. Після цього, протягом деякого часу, оксиметричний датчик поляризується, його покази змінюються в бік від більших до менших, після чого змінюватись перестають. Калібрування відбувається за повітрям, що відповідає 100% вмісту кисню. Заходите в режим калібрування ДО, затискаєте кнопку калібровки. Покази блимають, це означає, що вони стабільні. Якщо вони не блимають і продовжують зменшуватися, значить поляризація датчика ще не закінчилася. Натискаєте Enter, і поточні покази датчика привод прийматиме за 100% розчиненого кисню у воді. Лівою кнопкою режиму можна перемикати режим відображення. Відсотки розчиненого кисню або міліграми на літр. Підготовка до роботи кондуктометра. Для калібрування зручно зняти захисну розчітку. Вам потрібен розчин із відомим значенням електропровідності. Прилад розпізнає всі стандартні такі розчини, тобто 1413, 1288 мілісіменців, 147 мікросіменців на сантиметр тощо. Занурюєте попередньо обмиту комірку у розчин.
Чекаєте, поки поки застабілізується. Кнопкою режим переходите в режим калібрування кондуктометра. Кон починає блимати. Затискаєте кнопку калібрування. Привод автоматично визначив, що це розчин саме 1413. Якщо покази блимають, значить вони стабільні. Натискаєте Enter. Кондуктометр відкалібровано. Бажано калібрувати кондуктометр за кількома розчинами або за розчином, електропровідність якого є найближчою до тих електропровідностей, які ви зібралися вимірювати. Кондуктометричний датчик зберігається насухо, попередньо обмитий чистою водою. Не залишайте сіль на датчику. Зараз ми спробуємо виміряти одночасно всі параметри водопровідної води, яку щойно набрали з-під крана. Для цього об'єднаємо електроди в касету, використовуючи пластмасові зажими, які є у комплекті. PH електрод необхідно звільнити від захисного копачка з розчином для зберігання та промити водою. Накрутимо на нього захисну решітку і опустимо всю касету з електродами у воду. Покази датчиків стабілізувалися, температура цієї води складає 20 градусів Цельсія, електропровідність 646 мікросіменців на сантиметр, pH 6,84, а вміст розчиненого кисню близько 57% від максимального. Також електропровідність можна перевести в мікросіменси на сантиметр або в ppm розчинених солей лівою кнопкою режиму. Оксиметричний електрод необхідно використовувати правильно. Якщо електроліт став мутним або мембрана пошкодилась, обов'язково замініть мембрану або електроліт. Електроліт має бути виключно з правильним хімічним складом, або той, що йшов в комплекті з приводом, або докуплений окремо у нашому маркеті відповідний. Коли ви заливаєте нову мембрану електролітом, зверніть увагу, щоб не залишалося жодних пухарців повітря. Весь об'єм має бути заповнений рідиною. Не застосовуйте велику силу до мембрани, оскільки це може її пошкодити. Проблеми з pH електродом переважно полягають в тому, що не оновлюється розчин для зберігання у захисному ковпачку, і pH електрод пересихає, або іноді люди його замість розчину для зберігання зберігають у воді, що є неприйнятним. Зберігайте виключно в ковпачку зі спеціальним розчином для зберігання. Зауважимо, що наш маркет є ексклюзивним дистриб'ютором продукції компанії AZ Instruments на території України та надає повну сервісну, гарантійну та післягарантійну підтримку приводів. Зауважимо, що контрафактні приводи ми не обслуговуємо. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви завжди можете їх задати в коментарях до цього відео або телефоном чи електронною поштою нашим фахівцям.